Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Проєкт «Е-малятко» – комплекс реєстраційних послуг для новонароджених тепер можна отримати у ЦНАПах Дніпропетровщини. Сьогодні про це, а також інші інноваційні послуги будемо говорити разом з нашою спікеркою. Я рада вітати у нашому прес-центрі заступниця директора департаменту економрозвитку Дніпропетровської ОДА Олена Лічманенко. Олено, я вас вітаю в нашому прес-центрі. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, що ж це за послуга і в чому її пріоритет? З приводу «Е-малятко» саме. Знаєте, я одразу хочу сказати, може це буде звучати як дуже так високопарно, але це так і є. Саме таким чином мають надаватися послуги в Україні. Коли, звернувшись до одної особи, представника органу влади, ти заповнюєш і обираєш ті послуги, які тобі необхідні, і на все про все ти витрачаєш в одному місці максимум до 20 хвилин. А не бігаєш там і не відвідуєш безліч установ і організацій, витрачаєш час, нерви і зрозуміло, що кошти, якщо ти пересуваєшся там не власним транспортом, та навіть якщо власним транспортом також. Тому ми дуже-дуже радіємо, що саме у 2020 році ця комплексна послуга стартувала в Україні. І на Дніпропетровщині вона стартувала з 31 січня цього року, бо до неї долучився найперший ЦНАП – це Центр надання адміністративних послуг «Віза» виконавчого комітету Криворізької міської ради. І ця послуга надається як в головному офісі, так і в 7 територіальних підрозділах Центру «Віза» в місті Кривому Розі. 10 березня цього року вже другий місяць містом на Дніпропетровщині стало місто Дніпро, зокрема ЦНАП Дніпра як лівобережний, так і правобережний. І от уже майже 9 місяців вони працюють. Ну і ми ведемо дуже потужну роботу щодо підключення інших ЦНАПів Дніпропетровщини до єдиного державного веб-порталу електронних послуг, порталу «Дія», для того, щоб будь-які території нашого великого регіону, чи то в сільській території, чи то в місті, можна було звернутися до адміністратора ЦНАП і ось так зручно, ось так просто, ось так дуже швидко отримати весь комплекс дій, який пов'язаний з такою життєвою подією, як народження дитини. До 1 червня цього року ми з усіма ЦНАПами Дніпропетровщини підписали необхідні узгоджені рішення з обласним управлінням юстиції, ну, якщо говорити так простою звичайною мовою. І на сьогоднішній день у нас вже адміністратори ЦНАПів активно отримують доступ до порталу «Дія». Він отримується на рівні Києва. І ми дуже сподіваємося, що до кінця вже 2020-го всі ЦНАПи Дніпропетровщини будуть безперешкодно надавати таку комплексну послугу «Е-малятко». Одразу хочу сказати, що ця комплексна послуга «Е-малятко» надається не лише в ЦНАПах Дніпропетровщини, це є альтернативою. Можна звернутися також до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, а також безпосередньо в пологовому будинку, якщо він залучений до реалізації комплексного проєкту «Е-малятко». Ну, а якщо говорити більш конкретніше про цікаві цифри, наприклад, готуючись на цей ефір, я запитала у своїх колег в Кривому Розі, скільки вже скористалося заявників цієї послуги саме через ЦНАП в Кривому Розі. І вони мені озвучили, що станом на 18 грудня було 94 такі послуги надано. При тому, що на 1 жовтня їх було 51. А якщо говорити про місто Дніпро, вони мене дуже вразили показниками, які вони мені сьогодні озвучили. Чому? Тому що на 1 жовтня через ЦНАП Лівобережний, ЦНАП Правобережний міста Дніпра було надано 21 таку комплексну послугу, а на сьогодні вже їх 48. Тому дуже добре рухаємось і сподіваюся, що 2021 це всі ЦНАПи Дніпропетровщини будуть оперативно обслуговувати наших заявників за такою чудовою сімейною подією, як народження дитини. Якщо більш детально, які ж послуги доступні, які документи можна оформити? Ну, комплексна послуга «Е-малятко». По-перше, вона була розроблена за ініціативи Міністерства цифрової трансформації України і активно координується саме цим міністерством. І передбачається, що в цьому комплексі можна отримати 10 державних та інших публічних послуг. Ну, по-перше, це фундаментально, це базова послуга, це державна реєстрація народження дитини. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, то інша послуга, яка витікає саме з цих обставин, це визначення походження дитини –
батьки якої не перебувають у шлюбі. Далі, це реєстрація місця проживання. Далі, це оформлення державної соціальної допомоги при народженні дитини. А також наступна послуга, яка пов'язана саме з фінансовим ресурсом, це оформлення державної соціальної допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних родинах. Крім того, можна одразу отримати дитині номер платника податків, тобто зареєструвати у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків, який, до речі, одразу буде занесений до бланку свідоцтва про народження цей номер, а також отримати унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, який також, як і номер платника податків, одразу можна занести до бланку свідоцтва про народження. Це той унікальний цифровий незмінний ідентифікатор, який дозволить в будь-якому місці, в будь-який час отримати весь спектр необхідних державних та інших послуг. Крім того, це визначення належності дитини до громадянства України. Також наступну послугу можна озвучити – це внесення даних про дитину до електронної системи охорони здоров'я e-health, так, як ми знаємо. Ну і наступна, 10-та послуга, яка зараз активно розробляється. Ми сподіваємося, що на початку 2021 року вона вже буде фіналізована і вона буде доступна для багатодітних родин. Це саме видача посвідчення батьків багатодітної родини або дитини з багатодітної родини. Ось такий комплекс 10 послуг сьогодні є доступним для громадян України. Зараз послуга, яку ви назвали останньою, видача саме посвідчень батьків так. Багатодітних сімей, вона зараз ще недоступна. Недоступна. Вона зараз дуже-дуже активно відпрацьовується. Ну, зрозуміло, що для того, щоб завести послугу до такого комплексного пакету, необхідно зробити дуже багато кроків. По-перше, це нормативні кроки, тобто внести необхідні зміни до законодавчих та підзаконних актів. По-друге, це технічні якісь моменти, все, що пов'язано з інтеграцією державних реєстрів, електронних баз даних через систему Трембіт. Для того, щоб це було доступно і будь-які точці України. Ну і також і організаційні є такі питання. Тому Міністерство цифрової трансформації спільно з Міністерством соціальної політики України вже достатньо давно працюють над останньою послугою і сподіваємося, що ось вже скоро ми будемо її отримувати в цьому комплексі. Скажіть, будь ласка, протягом якого терміну батьки можуть отримати послугу, і от у разі, якщо вони все ж таки якось відстрочили або не знаю, там не встигли, чи можна їм кудись звернутися, аби встигнути все ж таки цю послугу комплексно оформити? Ну, хочу одразу звернути увагу всіх наших телеглядачів на те, що саме комплексною послугою є малятко, можна скористатися протягом одного календарного місяця з дня народження дитини. Якщо вже цей термін сплив, ви маєте необхідність звернутися до відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Так, виписано в законодавстві, є така вимога. Скажіть, будь ласка, які строки саме отримання послуги, тобто у який термін, протягом якого терміну батьки і їх дитина новонароджена отримують увесь спектр документів, і якщо ці, знову ж таки, строки надання послуги порушені, куди звертатися у такому разі? Ну, для того, щоб вже комплексно відповісти на ваше запитання, я хочу так трошки деталізувати, як саме відбувається прийом заяви від батьків на оформлення комплексної послуги «Є-малятко». Для того, щоб звернутися до адміністратора ЦНАП, ми сьогодні ЦНАП розглядаємо так, батьків двох або один звертаються. Хочу одразу зробити такі деталізації. Якщо батьки знаходяться у шлюбі і мають спільне прізвище, може звертатися один з батьків. Якщо батьки знаходяться у шлюбі, але мають різні прізвища, тоді звертається один із батьків з нотаріальною довіреністю, а також зі згодою іншого, так, того відсутнього, да, батька чи матері, на те, що дитині там буде присвоєно те чи інше прізвище. Якщо батьки не перебувають у шлюбі, знову ж таки звертається один з них до адміністратора ЦНАП з нотаріальною довіреністю від іншого, відсутнього, а також зі спільною заявою матері та батька щодо визнання батьківства. Ну і можуть звернутися одинокі матері.
Це такий обов'язковий момент, на який необхідно звернути увагу. Тому що якщо спільне прізвище і в шлюбі, то можна без нотаріальної довіреності і необхідних інших документів, в інших випадках обов'язково мати нотаріальну довіреність. Звертаємось до адміністратора ЦНАП. Одразу адміністратор ЦНАП запитає у вас паспортні документи, оригінали паспортних документів батьків. Також обов'язково вносяться дані, що стосуються медичного свідоцтва, яке видається закладом охорони здоров'я за номером 103.0. На сьогоднішній день йде експеримент, і батьки отримують оцей номер в електронному вигляді, у вигляді смс-повідомлення. Але є ще такі поодинокі випадки, коли, в принципі, можна отримати цей медичний висновок і в паперовому вигляді. Так, це вже остаточні такі явища, але поки що вони ще є. Крім того, ми зазначаємо обов'язково цей номер медичного висновку про народження дитини. І також необхідно буде подати інформацію. Це не обов'язково мають бути оригінали документів. Достатньо того, щоб батьки надали там скан копії цих документів. Навіть можна подати фотографії зі смартфону, або навіть просто усно зазначити цю інформацію. Відповідальність за достовірність наданої інформації несуть виключно батьки. Подається в обов'язковому порядку інформація про місце, дату укладення шлюбу, а також орган, який цей шлюб зареєстрував. Якщо ми обираємо, наприклад, такі послуги, державна реєстрація народження дитини – це обов'язкова послуга, вона є базовою, це фундамент, це як перша літера в алфавіті. Без неї ми далі не можемо отримати весь той комплекс послуг, який передбачений саме цим інноваційним проєктом. Значить, державну реєстрацію народження ми, відповідно, вже зазначили. Якщо ми хочемо дитинці присвоїти податковий номер платника податків, ми ще беремо інформацію про номери відповідні батьків. Тут, знову ж таки, підкреслюю, можна сказати усно, можна надати якісь скан-копії, можна показати в телефоні цю інформацію. І якщо ми хочемо дитинці замовити, наприклад, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, то обов'язковою умовою є те, що хтось з батьків має в обов'язковому порядку мати біометричний паспорт, чи то закордонний паспорт, або паспорт громадянина України у вигляді картки, ID-картки. Так? Чому це необхідно? Тому що прив'язка в самому Єдиному державному демографічному реєстрі вже новоствореного цього унікального номеру запису в реєстрі для дитини відбувається саме за номером одного з батьків. Крім того, якщо ми обираємо, я так думаю, що більшість батьків обов'язково цю послугу будуть обирати, нарахування державної соціальної допомоги при народженні дитини, необхідно мати банківську картку для соціальних виплат, яка має бути оформлена саме на того батька чи матір, хто буде у відпустці. Декретні відпустці протягом всього строку, визначеного відповідно до законодавства. І ця картка, зрозуміло, повинна мати IBAN. Це міжнародний код, да, банківських рахунків, який складається для України з двох літер, з 27 цифр. Крім того, якщо ми, наприклад, реєструємо місце проживання, то зрозуміло, що ми маємо зареєструвати дитину за місцем проживання одного з батьків, якщо вони мають різні адреси. Так? Тоді зрозуміло, що необхідно, знову ж таки, перевіряти реєстрацію місця проживання в паспортних документах. Таким чином, ось так нанизуються всі ці послуги за життєвою подією. І якщо ми це все обираємо, ну, беремо ідеальну модель, то, в принципі, ця послуга має комплексно надатися протягом одного робочого дня. Ну, в залежності від того, як прийдуть фінансові оплати, тобто нарахування державної соціальної допомоги при народженні, це може трошки бути відтерміновано. Але свідоцтво про народження дитини з внесеними, наприклад, номерами платника податків, унікального номеру запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, ми маємо отримати вже наступного робочого дня. Ця послуга безкоштовна, з винятком тільки реєстрації місця проживання. Реєстрація місця проживання на сьогоднішній день вартує близько 14 гривень, але на сьогоднішній день вона недоступна в ряді населених пунктів через те, що поки що технічно не відбулася інтеграція реєстрів територіальних громад з єдиним державним демографічним реєстром. На Дніпропетровщині ця послуга саме доступна у Кривому Розі.
Скажіть, будь ласка, деякі уточнення. Наприклад, якщо батьки вже оформили, отримали свідоцтво про народження, чи зможуть вони отримати інші послуги? Ні, тільки комплексно. Якщо батьки вже отримали свідоцтво про народження, то тоді вони змушені будуть самостійно відвідувати різні установи, організації для того, щоб окремо подати заяви на отримання тієї чи іншої послуги. Тоді ще одне уточнення. Ви сказали, що матір, батько, чи можуть таку послугу, наприклад, отримати бабуся або бабуся, ні, або дідусь? Ні, знову ні, ж таки. Тільки батьки або один з них. Про випадки, коли може хтось один з них звертатися, я вже сказала. Що ж, тоді пропоную перейти до ще однієї інноваційної послуги. Інноваційний проєкт – це ID14, комплексна послуга для підлітків. Розкажіть про неї більш детально. Це також дуже цікава послуга, і вона стартувала в Україні з 28 травня цього року. І вона передбачає, що одразу звернувшись до територіального підрозділу Державної міграційної служби України або до Центру надання адміністративних послуг, або до державного підприємства «Паспортний сервіс документ», підліток там у віці 14 років, який відповідно до закону має вже подати документи на оформлення паспорта громадянина України у вигляді картки, уперше може одночасно скористатися з таким запитуваним сервісом, як отримання номера платника податків. І на сьогоднішній день це вже дійсно такий наш крутий показник, який ми отримуємо декілька років поспіль. Дніпропетровщина є регіоном-лідером серед усіх областей в Україні за кількістю офісів ЦНАП, які мають обладнання для оформлення видачі біометричних паспортних документів. І на сьогоднішній день у нас 22 офіси ЦНАП в 12 територіях пропонують населенню такий затребуваний сервіс, як оформлення та видача біометричних паспортних документів. І відповідно надають послуги з оформлення ID14. Тобто не потрібно дитині спочатку їхати до відповідного територіального підрозділу Державної податкової служби, подавати там заяву на отримання номера платника податків, потім приїжджати через певну кількість днів, забирати цей вже оформлений результат, так, а потім подавати документи до ЦНАПу, наприклад, для оформлення ID-картки. Звернувшись одноразово до ЦНАПу, можна оформити паспорт і також одночасно буде присвоєний номер платника податків, який, до речі, також міститься на бланку ID-картки. Що і ця послуга є безкоштовна. Я вам вдячна, будь ласка, можливо, запитання є. Сьогодні вам вдячна за нашу прес-конференцію. Говорили про проєкт «Є-малятко» – комплекс реєстраційних послуг для новонароджених. Тепер можна отримати у ЦНАПах Дніпропетровщини. Також нам розповіли про інші інноваційні послуги, які можна отримати у ЦНАПах нашої області. Розповідала нам про все заступниця директора департаменту економрозвитку Дніпропетровської ОДА Олена Лічманенко. Ще раз вам вдячні за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!